Домовленості, досягнуті у Москві президентом України Віктором Януковичем з керівництвом Російської Федерації, дозволять не тільки знизити майже у два рази ціни на газ, не тільки отримати мільярдні інвестиції у вітчизняну економіку, а й створити нові робочі місця. Про це повідомив, виступаючи перед прихильниками президента на площі Конституції, прем'єр-міністр Микола Азаров. Новини з дипломатичного фронту мітинг на підтримку влади зустрів з оптимізмом. У першу чергу тому, що московські угоди відкривають шлях до стабільності та миру у суспільстві. Євромайдану пора додому, вважають прихильники президента. З подробицями наші кореспонденти. Угоди з Росією були приємним сюрпризом для Валерія Чорного. Авіаційне виробництво, на якому він працює, проект спільного літака Ан-24 з українськими двигунами отримає нове життя. Люди оторвались від производства, приїхали сюди підтримати президента нашого. Вони портять всю економіку нашої країни. Вони, це за словами Валерія, прихильники опозиції на Майдані. Тепер, коли керівництво країни знайшло надійних партнерів, отримали гарантії інвестицій, немає ніяких підстав для продовження майданів, вважає Євген з Харкова. Нужно вообще уже разойтись, объединиться народу. Зачем? Зачем друг друга злиться, обзливаться, кричать, наговаривать? Это ничего. Мы ж все, вся вільна наша Україна, ми всі вместе, ми всі должны быть сложены вместе, быть и должны вместе отвечать за все наши поступки. Людмила Москаленко приїхала з Криму до Києва, залишивши у Феодосії свою сім'ю. Як мати, вона у першу чергу думає про мир та злагоду. Я хочу спокойствия в своей стране. Я хочу, чтобы фашизм не прошел. І я хочу, щоб надалі нашому президенту спокійно працювати. Демократія передбачає законну зміну влади та терміни повноважень тих, хто отримує більшість виборців. Каже Андрій Вушковський. Ми не допустимо нелегітимної зміни правительства. Є конституція, є вибори. Пожалуйста, приходіть, голосуйте. Мітингувальники на площі Конституції мають намір розійтися одночасно з тими, хто стоїть на Євромайдані. Вони сподіваються, що новорічні свята зустрінуть вдома. Продовжуємо випуск. Відбулася чергова колегія в Херсонській обласній державній адміністрації. На засіданні розглянули питання щодо виконання бюджету за 2013 рік та планування бюджету на наступний 2014. Також обговорили реалізацію соціальних ініціатив президента «Діти – майбутнє України». Детальніше прямо зараз. Основний акцент учасниками колегії був зроблений на завдання місцевих органів виконавчої влади щодо завершення бюджетного року. Начальник головного фінансового управління Херсонської облдержадміністрації Ігор Шепелєв зазначив, що до загального фонду місцевих бюджетів за 11 місяців 2013 року залучено понад 1 170 000 000 гривень податків і зборів. Найближчим часом область очікує отримати з державного бюджету ще 46 600 000 гривень, що дозволить покрити дефіцит фінансового ресурсу на виплату заробітної плати за грудень поточного року з урахуванням грошової винагороди працівникам освіти. Крім того, на засіданні колегії порушили питання стану реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича «Діти – майбутнє України». На сьогоднішній день виплачено державну допомогу 80 000 сімей з дітьми, понад 1000 родинам, у яких перебувають під опікою та піклуванням діти. 506 дітям, які виховуються у будинках сімейного типу, прийомних сім'ях на суму понад 900 000 000 гривень. Крім того, на Херсонщині, за словами директора департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Андрія Яценко, забезпечується розвиток і оздоровлення обдарованих дітей області та інших регіонів України. Зокрема, організовується робота літніх шкіл. Однією із вимог президента є забезпечення доступу кожної дитини до дошкільної освіти. З цією метою у дошкільних навчальних закладах області впродовж року створено 951 додаткове місце. Відкрито дошкільний навчальний заклад в селі Брускінське Великоолександрівського району, відновив діяльність Зеленопільський ясла-садок Горностаєвського району, 6 загальноосвітніх шкіл реорганізовано у навчально-виховні комплекси. Відкрито додаткове 19 груп у працюючих дошкільних навчальних закладах. Таким чином, кожен майбутній першокласник має всі можливості та отримує якісну дошкільну освіту. За словами голови Херсонської облдержадміністрації Миколи Костяка, місто і область загалом мають велику кількість об'єктів, які чекають на інвесторів та повинні бути упорядковані вже у 2014 році. На наступний рік, на 2014, у нас
теж дуже багато об'єктів. Вони зафіксовані в Кабінеті міністрів. Це теж завершення будівництва мостового переходу. Це розпочаток і завершення в 2014 році перинатального центру єдиного на півдні України. Це сьогодні продовження газифікації. Це водозабезпечення наших населених пунктів. Тобто багато об'єктів, які треба сьогодні вирішувати. І без допомоги держави ми їх не вирішимо. Але є порозуміння. Наші програми про ті об'єкти, які я сказав сьогодні, вони зафіксовані в Кабінеті міністрів. Ми їх захистили. Я впевнений, що в слідуючому році ці об'єкти будуть завершені. За підсумками цього року, за всіма рейтинговими показниками, Херсонська область посідає 8 місце. Ми невпинно доводимо, що Херсонщина розбудовується, тримає планку і гідно завершить 2013 рік, сказав голова облдержадміністрації Микола Костяк, підсумовуючи засідання колегії.